Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо прикрашати олівці. Ми вже з вами робили ось таку бджілку і метелика. І сьогодні зв'яжемо квіточку. Вона в'яжеться дещо за іншою схемою. Тут по-іншому зроблений сам ковпачок. Тож, запрошую вас приєднатися до в'язання такої прикраси. Для такого соняшника нам знадобиться пряжа Yarnart Jeans, коричневий або чорний, зелений і жовтий. Гачком я в'яжу 1,6 мм. Почнемо, власне, з самого ковпачка, тримача для олівця. І зеленою ниточкою робимо кільце, у яке прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце і у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик і повітряна петля для підйому. Другий ряд ми починаємо зі збільшення, тобто у першу петлю ми прив'язуємо 2 стовпчики без накиду, а в наступну петлю 1 стовпчик без накиду. І так ми увесь ряд чергуємо. Спочатку робимо збільшення, у наступну петлю 1 стовпчик без накиду. Збільшення. І один стовпчик у наступну петлю. Таким чином у нас вийшло тепер 9 петель у ряді. І наступні ряди з 3 по 12 ми в'яжемо без змін по 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Вісім, дев'ять. Робимо сполучний стовпчик, витягуємо ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку у цю саму петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут ми робимо повітряну петлю, щоб ниточку закріпити, і у нас на лицевому боці не буде вузлика. Ниточку обрізаємо і голкою акуратно затягуємо всередину і можна сховати поміж стовпчиками, щоб ця ниточка нам не заважала. Отже, сама основа у нас є. Переходимо до в'язання квіточки. Пропоную вже завершити в'язання зеленим кольором, зв'язати ось цю задню частинку. Знову кільце, але тепер ми прив'язуємо у першому ряді не 6, а 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре затягуємо ниточку, щоб у нас не лишилося отвору. І в першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. У наступному ряді ми робимо 8 збільшень. Тобто у кожну петлю ми прив'язуємо по 2 стовпчики без накиду. При цьому ниточку від початкового кільця ми можемо заводити під робочу нитку і таким чином додатково закріплюючи наше кільце і прибираючи саму ниточку. Ще два збільшення
І таким чином у кінці цього ряду у нас вже буде 16 петель. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Далі у третьому ряді ми робимо збільшення через кожний стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім один. Збільшення, один стовпчик. Збільшення, один. І так прив'язуємо увесь цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком. Робимо повітряну петлю. І нам залишається прив'язати ще один ряд, у якому ми також робимо 8 збільшень, але тепер вже з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення. 1, 2, збільшення. 1, 2, збільшення. 1, 2, збільшення. І так до кінця ряду. Так само завершуємо ряд сполучним стовпчиком і як ми робили з ковпачком. Знову зі зворотного боку. Заводимо гачок, протягуємо робочу нитку, повітряна петля, обрізаємо, затягуємо і голочкою фіксуємо на зворотному боці поміж стовпчиками. Тепер коричневим кольором ми в'яжемо таку саму детальку. І в нас є дві ось такі частинки. Складаємо їх разом зворотним боком одна до одної і коричневою до себе. І тепер будемо жовтим кольором в'язати пелюстки. Заводимо гачок під петлі одразу двох частинок. Ось так. Протягуємо жовту ниточку. Закріплюємо. І тепер робимо першу пелюстку. Спочатку ми робимо дві повітряні петлі. Потім у цю саму петлю, де ми з'єднували частинки, ось ці дві петельки, ми робимо стовпчик з одним накидом, але прив'язуємо тільки половину. Дві петлі залишаємо на гачку. Далі у наступну пару петель ми прив'язуємо стовпчик з двома накидами, але також ми прив'язуємо перший елемент, другий елемент і на гачку лишається третя петля. Далі у наступну пару петель ми прив'язуємо стовпчик з одним накидом і тепер усі ці петлі об'єднуємо спільною вершинкою. Далі ми робимо одну повітряну петлю, підхоплюємо ниточку спереду на останньому стовпчику і робимо сполучний стовпчик. Таким чином ми наче змінюємо напрямок в'язання і робимо ось таку гостреньку вершинку на пелюстці. І тепер прив'язуємо 1, 2, 3 повітряні петлі і сполучним стовпчиком у наступну пару приєднуємо до основи. І ось така гарна пелюсточка у нас виходить. Наступну також робимо разом. Отже, 2 повітряні петлі. У цю саму пару петель на основі ми починаємо
зі стовпчика з одним накидом, до кінця не дов'язуємо. У наступну пару петель на основі стовпчик з двома накидами і також не до кінця, залишається на гачку 3 петлі. У наступну пару петель стовпчик з одним накидом, усі разом прив'язуємо, повітряна петля, сполучний стовпчик за передню ниточку останнього стовпчика, 1, 2, 3. І тепер ми приєднуємо цей ланцюжок з повітряних петель сполучним стовпчиком до основи. І ще раз робимо. 1, 2. У цю саму пару. Стовпчик з одним накидом, не до кінця. У наступну пару стовпчик з двома накидами і також не до кінця його прив'язуємо. Збилася. Знову з двома накидами. Не до кінця. У наступну пару петелюк. Ой, як позіхає в мене цуценя. З одним накидом і прив'язуємо разом. Повітряна петля. Сполучний стовпчик, щоб надати напрямок ниточці. 1, 2, 3. І сполучний стовпчик. І так прив'язуємо пелюстки, крім останньої. Зустрічаємось на ній. Коли ми дов'язали до ось цього місця, ми на пелюстці ланцюжок приєднуємо у ту саму петлю, де робили останній стовпчик. І будемо, ви можете зробити або одну широку пелюстку, або ми зробимо дві маленькі. І дивіться, нам потрібно у цей отвір буде завести ковпачок і приєднати наш соняшник. А передні нижні пелюстки, вони прив'язуються тільки за коричневу частинку. Тобто ми в'яжемо 1, 2, стовпчик з одним накидом до кінця не дов'язуємо, стовпчик з двома накидами до кінця не дов'язуємо, стовпчик з одним, прив'язали разом, повітряна петля, змінюємо напрямок донизу, 1, 2, 3, приєднали. І так само прив'язуємо ще одну. 1, 2, стовпчик з одним накидом не до кінця, з двома накидами не до кінця, з одним накидом прив'язуємо усі разом. Повітряна петля. Надаємо гострий кінчик. 1, 2, 3. І ось тут вже ми приєднуємо петельку і завершуємо в'язання пелюсточок. І так само, як робили з усіма попередніми частинками, робочу нитку ми перетягуємо на зворотний бік. Робимо вже тут повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Далі ниточки ми фіксуємо, заводимо всерединку пришиваємо обережно за кілька петельок до основи. І маємо ось таку гарну прикрасу на олівець чи ручку.
Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!